шаришь. Когда шаришь про спорт. Два супер спеціалісти Аптіна Демченко прокидає собі м'яч, намагається він пройти правим флангом, можна на дальній стійку давати, навіть пробуває, але перше командне порушення для NMT Legend. Один вид надіграти Колесникова, перехоплює зараз м'яч, можна віддавати передачу на Демченко, але він, який вийшов ще багато років тому. Свого суперника третій ном підіграє свого суперника. Крапченко дає передачу на Демченко. Є на даній стійці. У нас гравець команди миротворець. Встав. Забувають гол у нас гравці команди миротворець. Колесников. Передачу віддає. Вона проходить. Могло бути 2-0. Кравченко пробиває зараз. Його м'яча був. Зараз знову пробиває Василь Віжунов. Зараз помилиться у нас. Ух, як досить спокійно. Колесников. Альба. Альба. Два сейви. Альба. Три сейви. Альба. Можна сказати, як носиться зараз. Бування вперед, Кравченко під себе, передачка, і Альба поки що все виглядає так, ух, який постріл. Команд, хоче грати на збереження рахунку, я так розумів. Можна бити, дуже гад. Який постріл. Досить спокійний. Ось блокування і ось постріл в ближнику. 20. Знову. Передача і не забуває. Дає передачу. Кравченко віддає передачу на Віжунова. Віжунов з лівої ноги пробиває. В межах права, в принципі. І ось вона передача. Ледь не забиває. Забиває. Забиває гол Колесніков Віталій на 20-й хвилині зустрічі. Робить рахунок 2-0 на користь ми. Біжунов зараз пробиває. Біжунов туди передачу пробиває, але Альба на місці. Дати Шимко віде передачу. П'ятий номер забиває. Відіграють один м'яч. Кравченко там руками зіграв. Ні? Не зіграв, все ж таки руками. Віддав передачу і забив гол. Веселовський Андрій. Що ж, зараз момент, пробиває у нас Кравченко пробував. Знову можна забивати третій гол. Зараз 1-1. Владислав Альба проти Віжунова. Віжунов під ліву ножку собі підробляв. Все ж таки у полі. Альба вийшов зараз у поле і втратив м'яч.
NMT, рахунок 2-2 був. Але одне але заключається в тому, що Демченко буде вбрити, не влучає. Не може грати. Савченко віддає передачу, не точно. Шаришь. Когда шаришь про спорт.